Я Анастасія Святківська, боєць Біван ММА. Мені 23 роки. Займаюся у вересні буде як 4 роки, як я почала займатися. Прийшла, здається, як люба дівчина, я хотіла підтримувати себе в формі. Просто в спортивний зал ходити достатньо скучно, як на мене. Тому спочатку це було джиу-джитсу, греплінг більше. І паралельно там займалася ще група по ММА. Я пішла, спробувала і так уже продовжувала займатися. Хлопці, які тренувалися разом зі мною, виступали. Ми з ними здружилися і, не знаю, вони, напевно, були для мене прикладом. Я хотіла також виступати, відчувати той адреналін і так далі. І так спробувала перші свої змагання. Це були там міжклубні, здається, якісь самі маленькі. І потім була відразу Україна по ММА, яку я програла. От. У мене, здається, третє місце було, по яке я навіть не вийшла. Там було рішенням суддів, я програла. Ну, як на мене, я недавно переглядала свій бій, дивлячись на те, скільки я займалася і який бій я показала, то, блін, то було класно насправді. Всі казали тоді, ну все, вона більше не приїде, не буде виступати і так далі. Але на наступну Україну я заявилася, це була Україна по молодіжі, да, до 21-го. Я якраз попала, мені здається, тоді було 20 років. І я її виграла. Тоді ще були трішки інші правила, і можна було бити коліном в голову. І, напевно, завдяки цьому я її виграла. От. І потім вже поїхала, третій мій бій вже був на чемпіонаті Європи, де я зайняла тоді друге місце. То зараз це вже заборонено, трішки правила змінилися, і коліном в голову по любителям вже бити не можна. Раніше навіть з близьких, рідних ніхто таким видом спорту і взагалі спортом не займався. Тільки брат, старший, десь там в юності, мені здається, кожен хлопець займався там місяць-два і все. От. Я не знаю, чому мене так потягнуло. Я тоді ще навчалася, це був, здається, другий курс соціально-психологічного факультету. Тато був, мені здається, проти, тому що для нього він тоді не думав, що я можу досягти таких, напевно, досягнень, яких я досягла. Мама завжди мене підтримує у всьому. От вона моя опора. Вона тільки підтримує. Да, добре, якщо тобі нравиться, окей, хорошо. От. Але потім, коли я вже стала другою на Європі, першою на Європі, першою на світі, тоді вони вже зрозуміли, що це я займаюся цим всерйоз. І навіть тато тепер каже, тренування не пропускає, ходи на тренування і так далі, тому подібне. От. Але, звісно, вони там переживають, хвилюються, тому що це такий не дуже безпечний вид спорту, тому... Але підтримують мене зараз. Я все-таки хочу перейти вже в професіонали і будувати свою кар'єру, можна сказати, навіть так, з самого початку, досягнути там вже таких достатньо великих успіхів. Я не знаю чому, але я навіть впевнена, що в мене вийде, в мене вийде. Але я собі даю на це приблизно роки 4-5 максимум. По-перше, я хочу поберегти своє здоров'я. Напевно, більше так. По-друге, я дівчина. Мені б не хотілося ще 10 років, грубо, напевно, буде сказано, але пропускати по голові. Тому 4-5, я думаю, я за цей період зможу досягти максимуму. А далі, для того, щоб шкодити собі ж, я не бачу сенсу. Думаю, це більш стандартні цілі, так як і у всіх, це UFC, Bellator, на такі найвідоміші організації світові, які зараз у всіх на слуху. З ким битися? Я думаю, ті, що зараз там чемпіони, поки ми дійдемо до тієї сходинки, вони вже будуть на спаді, тому я думаю, тих чемпіонів, які зараз,
ми не застанемо. На жаль, тому що мені з деякими дівчатами моєї вагової категорії хотілося все-таки зустрітися в октагоні, це було б дуже круто. Роуз Намаюнас, вона мені дуже подобається, прям дуже круто. Не знаю чому. Можливо, у нас схожий трішки стиль і навіть схожі характери. Вона така більш сором'язлива і така проста. От вона просто виходить і клас. От для мене це круто. Але я не знаю чому, але для мене немає такої цілі, як в більшості забрати пояс. Так, це круто, але для мене пояс це, напевно, якась перехідна сходинка, і щоб піти далі. Я хочу, щоб мною захоплювались насправді і брали приклад, щоб всі дивилися, зустрічалися зі мною і казали, я хочу так, як ти. От для мене це, напевне, краще, ніж пояс. Я хочу бути прикладом, я хочу розвивати ММА, джиу-джитсу у нас в Україні, популяризувати, допомагати таким спортсменам, які тільки починають. І знаю, наскільки це тяжко насправді. І мені б насправді хотілося, щоб шлях для них був трішки легший. Якщо я зможу їм допомогти, коли я от завоюю такі світові титули, от для мене це буде набагато крутіше, ніж там винагороди, пояс, гроші і так далі. Коли я дивлюся, ну, наприклад, той самий Ярослав Амосов, який ось недавно повернувся з поясом Bellator, я дивлюся на нього і кажу, я хочу так, як він, я буду так, як він. От для мене він приклад. Для мене приклад та ж сама Роуз Намаюнас. Ну, я нею захоплююсь. Для мене, якщо я вийду з нею в октагон, я б не знаю, якщо б мені навіть зараз запропонували вийти, я б сказала, так, звісно, я йду. От, для мене, ну, це круто. Я не соромлюсь цього і не вважаю, що це зазнаність чи щось таке. Я вважаю, це круто. Я хочу, щоб з мене брали приклад. Я зроблю все для того, щоб з мене брали приклад. Напевно, я хочу бути універсалом. От ми багато разів з моїм тренером розмовляємо про те, що ну, якась сторона буде трішки слабша, ніж там ударка. Якщо в тебе буде топова ударка, в тебе буде не так розвинена боротьба і навпаки. Я хочу бути універсалом. Я не знаю, можливо, це нереально, але я максимально спробую зробити так, щоб я була універсалом от А до Я, щоб я могла, щоб люди боялися зі мною працювати і в стійці, і у сітки, і в партері. Я хочу бути максимально універсальним, як то кажуть, універсальним солдатом. Зараз, напевно, більше в мене розвинена сторона джиу-джитсу, боротьби, партеру, тобто, ніж ударка. Але ударка також на досить високому рівні. Тобто немає такого, що там скажуть, вона тільки робить те і все. Я можу з легкістю працювати як і в ударці, так і в партері. Ми вже працюємо рік разом. І цей рік для мене був дуже крутим. Я ні разу не пошкодувала, що перейшла до нього в команду. Також я раніше вже працювала зі своїм другим тренером, це Максим Рубінський, тренер з бразильського джиу-джитсу, який підтягує мені боротьбу. І найбільше, що мені подобається в Максимі, те, що він може підтягнути для мене як і чисто джиу-джитсу, і так і джиу-джитсу, яке боротьбу, яка підходить під ММА. І взагалі, мені здається, іноді ми з ним, ну навіть не іноді, ми з Максом так, на одній хвилі, це дуже круто. Він, ну, круто з нами спілкується, взагалі з усіма. Я захоплююсь з ним як людиною, круто. В нього такий вайб свій, який ти підловлюєш, і це дуже круто. От з Максом ми на одній хвилі, мені це дуже подобається. Мені працювати з ним, от, в кайф взагалі. І мій основний тренер – це Артем Желєв,
Максим ми вже працюємо рік, і нашою роботою я також захоплююсь його самовіддачею. Він намагається максимально розвивати мене, відповідати на мої всі запитання. Він от як тренер-тренер. Він там, як ти поспала, як ти поїла, ти йдеш сьогодні на те тренування, ти йдеш на те тренування. Тобто от такий контроль, який має бути у професійного спортсмена. Артем, він також універсал. Я можу сказати, що він універсал, він може там дати якісь мені моменти з боротьби і над роботою у клітці, і в стійці. Він це все об'єднує в одне ціле, щоб ну, вийшло в ММА. Нашою роботою я максимально задоволена. Він зі мною і в парах може постояти, і на лапах постояти, і ну, взагалі у всіх моментах я знаю, що я можу на нього покластися. Насправді я в ММА, професіональне ММА, вже перехожу, напевно, близько 2 років. Як тільки я виграла світ, ми були готові перейти в професіонали. І по ці пори у мене немає ще жодного професійного поєдинку. І ну, це ну, дуже тяжко, напевно, тому що нас так само злітали, ми підписували контракти, ми домовлялися, я ганяла вагу, також робила, всі злітали. Ну, це тяжко, це, напевно, для кожного тяжко, тим паче, ну, для мене, як для дівчини ще, це ти готуєшся, настраюєшся, налаштовуєшся, і в один момент нічого немає. Я тобі такий, ну, нічого, на слідуючий раз все буде. І ти так готуєшся, і ти в постійній підготовці, в очікуванні того, що тобі щось запропонують. Якщо ти попадаєш в хороший промоушен, де хороший менеджер, який підбирає тобі правильних противників, це дуже круто. Але ніхто не застрахований від того, що твій противник може ну, травмуватися, не зробити вагу, якісь проблеми, ти бачиш, в такий період і коронавірус, може щось там не пустити з кордоном і так далі, це такі моменти, ну, які не від тебе, ну, от ніяк не залежить, і це, ну, від цього нікуди не дінешся, тому так. Якщо все добре, то, ну, там, раз в два місяці це ідеальний такий період, коли от мають бути поєдинки. Раз в два місяці. Тобто ти зробив вагу, ти зробив підготовку, зробив бій, відпочив, і ти готовий до наступного бою. У нас за всю мою спортивну кар'єру любительську в мене було 3 виїзди на чемпіонати. Це 2 чемпіонати Європи і 1 чемпіонат світу. Перший чемпіонат Європи – це була Іспанія, де я стала друга. Потім другий чемпіонат Європи – Італія, Рим, де я вже виграла. І чемпіонат світу у нас був в Бахрейні, де я також стала перша. От, 3 країни, в яких я брала участь, виступала. Я ніколи не звертаю на суддівство насправді, тому що якщо я ще буду на суддівство звертати, це ще одна така сфера, яку взагалі, як на мене, мені не цікаво туди лізти. Вона від мене не залежить. Я завжди кажу так, що треба працювати так, щоб питань взагалі ні в кого не було. Ти або submission, або нокаут, або просто там всі 3 раунди розносиш в одну калітку, щоб нікого ніколи питань не було. Тоді так. Да. Я завжди кажу, що я хочу працювати так, щоб навіть люди, які мене не люблять, казали, оце вона класно відпрацювала, отак я хочу. Я скажу так, напевно, я відпочивати не люблю. Я зараз намагаюся поєднувати все з тренерською кар'єрою. Мені це дуже подобається, це, напевно, як ще моє хобі одне, тому що я раніше тренувала діток. Я зараз переїхала в Київ, я була раніше в Житомирі, зараз в Києві і хочу знову ж таки працювати дитячим тренером вже в залі в Панчері. Я зараз активно над цим працюю, ну і індивідуальним тренером. От, я треную, потім
Люблю активно проводити свій час. Здавалося б, далі активніше і так там буває по 2 тренування, навіть по 3 іноді в момент підготовки. Але я не знаю, у мене є сили. Мені завжди кажуть, Настя, не спіши жити, а я так хочу все одразу. От. Люблю читати. Я не знаю, раніше я взагалі читати не любила в школі, в університеті, а зараз я не знаю. Я можу читати 3 книги паралельно, і це прям так мене захоплює, що я така можу з кимось розмовляти, розповідати сюжет книги, і така, а там далі таке було. І отак, наскільки мене це захоплює. Дитяча мрія, яку я думаю, все-таки справдиться. Я хочу займатися балетом. Чисто для себе, як хобі. Я не знаю, звідки воно насправді взялося, таке бажання, але мені дуже хочеться. Я, напевно, із-за того, що ММС такий дуже не жіночий вид спорту, і я намагаюся бути максимально жіночою, навіть на тренуваннях, мені здається. І мені здається, якщо я почну займатися балетом, це додасть мені більшої жіночності, напевно, через це. От, якось так. Дуже часто буває, що мені здається, обов'язок кожної людини сказати, що ну, чоловік тебе буде боятися. Та ні, насправді це все не так. Ну, це вони, я розумію, що говорять на фоні там якогось жарта. Я ніколи ні з ким не билася на вулиці, битись ніде не збираюсь. Мені краще сказати окей, хорошо. Ну, тобто, це все такі стереотипи, що нас бояться і так далі. Насправді ні, це все стереотипи.